Друзі, усі мої вітання. Це програма «Без цензури». Сьогодні у Міжнародний день медиків вітаємо усіх, хто до цього причетний. І сьогодні говоримо про медичну сферу, про проблеми медицини і як їх можна вирішити. До нашої студії запросили Андрія Артимовича, представника політичної партії «Порядок, відповідальність, справедливість». Пане Андрію, дуже приємно. Доброго дня. І також сьогодні на запитання буде відповідати Наталя Турецька, представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пані Наталю, мої вітання. Нагадаю, що це прямий ефір. Якщо у вас є запитання, будь ласка, Facebook-сторінка Т1 новини, залишайте їх там, будемо активно слідкувати і теж давати відповідь на запитання. Також додам, що сьогодні без агітації, і у нашій програмі буде використано соціологічне дослідження соціологічної групи «Рейтинг», власне, стосовно медичної сфери. І трішки про ці дані, звідки вони були взяті. Зокрема, опитування проводилося серед населення України, це люди віком від 18 років старші у всіх областях, крім тимчасово окупованих територій та Криму. Вибірка репрезентативна за віком, статтю і типом поселення. Опитали всього 2000 людей в дві хвилі. Перша хвиля була 14-19 липня, друга хвиля 15-25 серпня. Власне, ті дані, які сьогодні будуть виведені на екрані, ви будете їх бачити, це, власне, от звідти. Що ж, починаємо нашу розмову з першого запитання стосовно того, як часто жителі області, міста України ходять до медиків. І теж прошу вивести зараз перший слайд, який показує таку вибірку. Зокрема, згідно даних, 36% опитаних консультуються з лікарем або медичним спеціалістом із приводу стану свого здоров'я рідше, ніж раз на рік. 15-18% кожен рік або півроку. 13%, як бачимо, принаймні раз на 3 місяці. І лише, бачимо, 8% користуються такою послугою щомісяця. І в мене от є запитання. Давайте, напевно, до пана Андрія перше. Чому люди не дбають про своє здоров'я і от бачимо по статистиці рідко ходять до медиків? Можливо, Ігор, розіб'ємо на дві частини. Я коротенько, щоб не забирати весь ефір, скажу вам, дивіться, перше. Ну, досвід є по дитячому напрямку, як я очолюю міський дитячий заклад. Все-таки відвідуваність, якщо брати батьками, щодо їхніх дітей досить висока. Не рідше раз в місяць вони звертаються. Може, за рахунок цього ми маємо такий показник трошки кращий в суспільстві. Но хоча, якщо брати доросле населення, ми дійсно дуже рідко звертаємося до лікаря. І хочу сказати, тут є, це є наслідки тої системи, яка панувала до цього в цій сфері, наскільки я розумію, тому що було таке налаштування в суспільстві, що це є чийсь обов'язок дбати за твоє здоров'я, хтось за це буде відповідати, і якось це він має переживати за це. А не кожна людина. На сьогодні є більш модним думати про власне здоров'я. Більшість, особливо молоді, і ну, не тільки, люди починають захоплюватися тим, щоб бути здоровими. Це, знов-таки, вже ближче до того, що ми повинні розуміти, що треба звертатися до лікаря, хоча ще цієї культури медичного спілкування, якби вона прийде з часом, є певні чинники, які вже з реформою введені, вони ще не діють. Та треба час. Орієнтовно за кордоном на це пішло 15 років. 10-15 років. Ну, думаю, в Україні це буде швидше, ну, будемо хотіти 5. Але така моя точка зору. Тобто це нормально, коли ми думаємо за своє здоров'я. Просто моя точка зору суб'єктивна, що ну, не буду кажучи навчено, не прищеплено це до людини, що це її власний здобуток, її здоров'я. Пані Наталю, ваша думка, яка стосовно цього, тобто чому дійсно, от навіть тернополяни, я знаю, теж не часто ходять до медиків, так краще подивитися якийсь рецепт в Ютубі там або запитати сусідку або родичів і нібито самолікуватися, хоча насправді це не вирішення проблеми. Я зараз мислю про це, і я так думаю, що частково, напевно, то склалося все-таки природньо, тому що ми дуже сильна фізично нація, фізично здорова нація. Друга справа те, що ми вміємо себе дуже швидко знищити, вживаючи неправильну їжу, знищуючи себе тяжкою фізичною працею. І це так сильно вкорочує нам віку. Я мовчу про те, що соціальні негаразди, які, з якими ми стикаємося, і незахист, власне, соціальний, він також вкорочує віку українцю, який апріорі є достатньо здоровим чоловіком. Тут я погоджуюся про те, що теперішнє захоплення здоровим способом життя, я маю надію, воно
подовжить здоровий вік українця, але ми зустрічаємося і з іншими речами. Ми зустрічаємося з перетренуванням, ми зустрічаємося з таким надмірним зловживанням. От, власне, так, розкажіть детальніше, що таке от фанатичний здоровий образ життя? Тобто, чим це проявляється? Як це побачити, наприклад, в своїх знайомих, в рідних? Фанатичний здоровий спосіб життя – це вже нездорово. Тому що будь-яке захоплення, яке містить слово «фанатичний», це вже з розряду роботи тих людей, які займаються психологічними відхиленнями. Тому що фанатично ми можемо хотіти тільки жити. Все інше – це є, немає якогось ідеалу. Нема ідеалу в тренуванні, нема ідеалу в здоровому харчуванні, нема ідеалу. Якщо людина так інтенсивно прагне цього ідеалу, вона себе психотравмує. Або в мене тоді, як психотерапевта, стоїть запитання, а навіщо людині так прагнути того ідеалу? Фізичного чи зовнішнього? Тобто це запитання про те, що спонукає людину так прагнути того ідеалу, наскільки вона себе почуває знищеною в моменті, коли вона цього хоче. Я би скорше говорила про те, що так, в нас є люди, які здорово вміють жити, і вони викликають захоплення. І це не конче ті люди, які все знають про білково-жировий склад продуктів, чи це не конче ті люди, які добре знають, який вид вправ можна застосувати до різної групи м'язів. Часто це ті люди, які живуть в гармонії зі своїми бажаннями. Але теж цікаво, от пан Андрій сказав, що до нас це прийде, так? Тобто люди будуть частіше ходити на консультації, будуть радитися з медиками. На вашу думку, от, пане Андрію, чи готові взагалі медики до того, щоб їм телефонували кожного дня, до них приходили люди? Чи це от буде така от медична реформа, так, що це все поміняється і зміниться світогляд людей? Чи все ж таки, ну як це може трапитися? Загалом, дивіться, це процес є зустрічний, будемо говорити так. Це є, як будуть змінюватися самі пацієнти, знов-таки, це не є, з розділу фантастики. Насправді є дуже чіткі речі, наприклад, стимул або не стимул фінансовий, що найбільш дієвий в таких ситуаціях, як наша є, коли спонукати людину до того, що вона має системно пройти якесь обстеження, якщо вона цього не робить, автоматично вона, наприклад, наступне лікування отримує повністю за свій кошт. Це досить дорого виходить, і людина одного разу достатньо, щоб вся родина зрозуміла, що це є правильно. Насправді це правильно. Тобто, якщо держава, наприклад, бере на себе обов'язок фінансувати здоров'я населення, лікування, то вона встановлює правила. Не тому, що так, скажімо, як би вам сказати, правильно з медичної точки зору, не тільки, але є ще інші чинники, є питання профілактики захворювань. Оці, скажімо, системні звернення пацієнтів, вони дають можливість запобігати багатьом захворюванням. Знову таки, це економія величезна коштів, ресурсу державного, тому це є правильно комплексно. І люди до цього зійдуть, щоб це сталося швидше, а не шляхом відбору природнього. Це для цього є чинники. Наприклад, економічний – це фінансовий. То, що говорити за лікарів. Звичайно, що лікарі теж звикли до того, що вони жили за певними умовами, працювали. І на сьогодні, зокрема, це первинна ланка. Ну, я не буду говорити за неї, як би, скажімо, загалом, бо я не є керівник тої структури. Загалом, звичайно, що десь є трошки незвично, що люди з кожної, скажімо, скарги турбують лікаря. Такі пацієнти теж є сьогодні, вони активні, розумієте? І досить часто буває, не кажу Тернопіль, але в Україні буває, що лікар вибудовує таку модель, коли він якось не завжди задовільняє цей попит на інформацію пацієнта. Тут теж є свої чинники економічні. На сьогодні, наприклад, це вже зі сторони кожного підприємства. Ми вводимо окремі індикатори, наприклад, кількість електронних звернень, кількість закритих випадків, кількість направлень туди. По кожному пацієнту це онлайн-система, чітко видно, і за це йдуть доплати. Наприклад, цього місяця переміг один тільки лікар на весь заклад, який провів найдинамічнішу кількість щеплень. Один. Він отримав там певну досить велику суму, там кілька тисяч доплату до того всього. І, звичайно, що всі це знають. І ми розуміємо, що наступного місця буде хтось інший. Тобто я думаю, що дуже є ефективно пробувати впливати на людей з різних сторін, як вибудовувати правила, так і стимулювати чимось їхній позитивний рух.
Тоді вона буде. Тобто це не є тільки примус. Треба так комплексно, тоді людина себе гармонічно відчуває. Це має бути в рамках медичної реформи в Україні? Чи це може бути як просто от люди зрозуміють, що це є в Європі, це є в Америці, наприклад, так, і просто дійти до цієї моделі? Чи потрібно, щоб держава, так, центральна влада сказала, от міняємо це всю систему і буде зовсім по-інакшому? Як це може до нас прийти? От. Пані Наталя, можливо, ви щось додасте. Бачите, ви так класно сказали, люди зрозуміють. Невигідно людям починати розуміти незручні, але прогресивні речі. Невигідно. Людям дуже комфортно і дуже вигідно залишатися в тій точці, в якій вона є. Людина. Ні, просто я суджу, наприклад, реформа, це зміна. З того, що, наприклад, люди вигулюють зараз собаки в тих місцях, де от ми їм фактично зробили, так? Також є, з'являється помалу ця культура, тобто прибирають сміття, якось сортують сміття. Помалу, але все ж таки ми до цього йдемо. І от, власне, я питаю, чи може таке бути, що і в медицині ми дійдемо до того, що згодом ми будемо телефонувати своєму лікарю сімейному кожного тижня, наприклад, і казати, мене хвилює те, що мені робити? Я думаю, що ми дійдемо до цього, але ви знаєте, тут є така велика прірва між тим, що робиться в місті, і між тим, що робиться на селі. Тому що якщо на селі той пацієнт, або на моменті, допоки ми ще не встановили діагноз, то клієнт телефонує до свого сімейного лікаря, а не всюди є зв'язок, б не всюди той сімейний лікар є доступний, тому що до нього не годен доїхати. Зараз, допоки ще така погода, ми не годні доїхати через те, що залило водою деякі ями, і машина не може пройти до деяких сіл. А потім закурить. Той пацієнт є ізольований від свого лікаря. Скільки би він грамотний не був, як би він не телефонував, іноді якісної допомоги він не може отримати виключно через економічний фактор. Ну, бо дорога – це економічний фактор. І господарницький. І яка би не була свідома та людина, вона вимушена рятуватися своїми підручними способами. Якщо це відбудеться один, другий, третій раз, вона зневірена та людина. Вона є субдепресивна, потім депресивна, вона зневірена. Ми не зможемо пояснити тій людині, ага, що ти 7 разів присядь, 2 рази відтиснися від підлоги, ти станеш класний, веселий, щасливий, і взагалі на що тобі тоді телефонувати в первинну ланку звертатися. Тобто це, я говорю зараз про те, що для того, аби визріла в людей самосвідомість і мотивація до того, аби вести здоровий спосіб життя, всі інші напрямки розвитку нашого суспільства також мають розвиватися в сторону до людини, до задоволення звичайних людських потреб, нагадую, в 21 столітті в космос летимо. Ну, з одного боку летимо в космос, з другого боку, там, не знаю, там будуємо, скажімо так, кладки, щоб перескакувати калюжі. Є такі місця в багатьох містах нашої країни, і багато інших проблем є, які потрібно вирішувати. Я думаю, що це можна вирішити. І більше разів на тиждень приїжджає машина зі свіжим хлібом до села. І це так, є. Вчора власне, я була в такому селі. Що ж, йдемо далі. Попрошу наступний слайд показати. Це досить цікавий слайд, оскільки людей опитали, чи повинна бути медицина в країні платна чи безкоштовна. І теж бачимо, згідно опитування, 59% опитаних проголосували за частково платну або безоплатну медицину. Повністю платну лише 5%, повністю безплатну медицину 33%. Цікаво, бачачи оцей графік, що теж можна сказати, що люди не завжди готові платити за ті послуги, які надають медики. Чому так, пане Андрію? Ну, насамперед, я би хотів потішити всіх тим, що оця трансформація або реформа охорони здоров'я, яка відбувається, це є насправді, щоб всі розуміли, не український витвір, тільки він адаптований до України, але це є загально, скажімо так, світова система, вона в Європі більше імплементована, і якраз в ній відображено оце ця частка, яку 33%, коли ми говоримо, що воно безкоштовне. Насправді воно коштовне. Тільки за нього платить держава. Держава бере на себе обов'язок оплачувати певні речі. Цілком прогнозовано, що буде частина послуг у всіх країнах без винятку, жодної країни немає, в когось більше, менше, яку держава не може оплатити. І це називається то, що доплачується знов-таки з кишені споживача, пацієнта. Це досить дорого виходить, тому на поміч приходять страхові компанії. Бажано, щоб це були надійні партнери, чи вже державні, чи приватні, то інше питання. І скоріше, напевно, ну, дивіться, треба розуміти, що, наприклад, беремо модель економічну американську, де виключно платна медицина.
там немає державного сектору, вони не приймають участь. І хіба крім військових госпіталів, де там президент лікується і так далі, всюди є приватна, і все населення охоплено страхівками. Але при тому треба розуміти, воно так, воно спонукає до дуже інтенсивного розвитку медичну галузь, ці речі, можливо, або я помиляюся, але з іншої сторони досить великий відсоток населення не охоплений більшістю тих послуг, які декларуються зі сторони держави. Це правда. Розумієте? Йти таким шляхом, скажімо, в Україні є досить, напевно, недобре, бо ми сьогодні більшість населення не є заможною. І розраховувати на те, що люди будуть мати кошти з домашнього господарства, відірвати їх. Це від того, чи забезпечені мешканці. І, так, якщо Америку ви порівняли, там люди більш забезпечені, то там легше цю систему запровадити. Зважте на те, що вони кожні виборчі перегони американці приймають, хтось з кандидатів декларує покращення медичної галузі, сфери доступу. А в нас не так само? Але дивіться, це в країні, яка розвинута. Тобто там теж є проблеми, і вони теж працюють над тим, щоб змінити цю ситуацію. Тому що державний сектор, це зрештою держава, вона мусить на себе брати якусь відповідальність і певні гарантії до населення, розумієте, бо вони платять ці податки. Я рахую, що це добре. Єдине, що чи може держава, наприклад, планується по цій системі охорони здоров'я реформи, щороку мав би Верховна Рада щороку затверджувати новий перелік послуг медичних, які держава платить. Ну, це декларативно. Поки що цього немає, але так уніфіковано загалом. Тобто ми по цьому шляху насправді рухаємося. Більше того скажу, вже вибудовані правила. Якщо людина дотримується цих правил, наприклад, звернення до сімейного лікаря, електронне направлення, то вона отримує весь комплекс за рахунок держави. Але вам не здається, що це трапилося, от люди почали записувати до сімейного лікаря через карантин, через коронавірус, оскільки злякалися. Оскільки я пам'ятаю, що ще от в березні, в квітні було досить мало людей, які заключили цю декларацію з сімейним лікарем. Пані Наталю, що ви можете сказати стосовно цього? Я думаю, що так, карантин вплинув на те, що люди уклали декларації, але тут спрацював в тому числі економічний фактор. Тому що обіцяна компенсація за витратність лікування, вона спонукала людину легалізувати свою хворобу або легалізувати свій стосунок з лікарем. Це так вплинув карантин. Чи це відбулося усвідомлено? Ну, не завжди ні. Не завжди так. Стосовно того, про що ви щойно говорили, про реформу і те, як вона в нас відбувається, то я мушу сказати, що про питання реформування я ще спокійним нашим ректором Леонідом Ковальчуком, Леонідом Якимовичем, говорили в 2010 році, тому що я була секретарем комісії з напрацювання проєкту по реформі галузі в Тернопільській області. Потім відбулися пілотні проекти в нас в Вінницькій і в Київській і Дніпропетровській області на той час. Ми не отримали результатів цих пілотних пілотів. Ми не побачили, де є плюси, а де є мінуси тої системи реформування, яка була тоді апробована. І ми почали реформуватися якось. Яка ж мета була реформи охорони здоров'я тоді, коли ми її намагалися витворити? Мета була збільшити доступність до первинного пацієнта, до лікаря, тобто збільшити доступність для того сільського населення медичної послуги. Це перша, це найнижча ланка цієї реформи. Далі, збільшити кількість, швидкість і якість потрапляння з первинної ланки до третинної ланки. Третинна – це найвищої якості медична послуга. І покращити якість третинної ланки. Тобто найскладніша медична послуга, яка є впроваджена в Україні, вона мала стати найякіснішою. Це потребував, всі ці три ланки потребували великого вливання коштів. Воно не відбулося. Починаючи з 2010 року, відколи почали ми про це поговорити, не відбулося вливання в медицину коштів. Ми влили кошти в міліцію і в прокуратуру. Ми не влили коштів в медицину, в ту частину, яка може рятувати людей. Відповідно, що ми отримали? Ми отримали велику різницю між людиною, яка спроможна оплатити свою приватну медичну послугу, і між людиною, яка не спроможна оплатити приватну медичну послугу. Ми отримали прірву між спроможним
і неспроможним економічно. Які шляхи вирішення можуть бути, щоб не було цієї прірви? Я вважаю, що теперішній етап, він донині є перехідний між Україною старої системи Образцова-Стражевську, тобто між досі, Україною реформованою. Однозначно, період. Хіба ми маємо можливість швидкою машиною швидкої допомоги довести людину з села Монастириха до Гусятинської номерної лікарні? Ні, ми не маємо цієї можливості. Задекларовано в реформі 11 хвилин і 20 хвилин на селі неможливе. Воно не виконано. Відповідно, пацієнт, який потрапив в селі Монастириха, вже навіть потрапив в ту карету швидкої допомоги, він попросту може не доїхати. Отже, медична послуга віддалилася від цього пацієнта, від того цілого села. На теперішній момент ми маємо цю прірву. Допоки ми не дотуємо на теперішньому етапі медицину для того, аби забезпечити найбільш уражену, найбільш вразливу, найменш економічно підтриману верству населення, доти я буду говорити про те, що ця медична реформа скерована на те, аби знищити населення України. Тому що якщо ми не дамо можливість на першому рівні вижити пацієнту, то про що далі ми можемо говорити? Про яку далі електронну форму, яку треба заповнити, ми можемо говорити? А які мають бути перші кроки? Наприклад, що я так теж в нас дивився на це опитування рейтингу, і там люди проголосували, що не перше, що треба змінити, це машини швидкої, так, які зараз теж досить в поганому стані. Пане Андрій, чи ви зі мною погоджуєтеся, чи не 100%, скажіть? Буду знаходити спільне в нашому діалозі, і насамперед підтримую попередню пані Наталі, те, що вона говорила, що в нас недофінансована серйозна галузь. Якщо говорити реальний рівень фінансування, ну, мінімальний, мав би бути 8% від бюджету, він на сьогодні є 3, обіцяють або 5, обіцяють хоча б до 5, тобто без вливань коштів трохи складно це все говорити. Хоча, звичайно, якщо брати на зрізі обласних центрів, трошки веселіша ситуація, ніж там, де є далі від обласних центрів. То, що говорити про швидку допомогу. Знаєте, є от цікавий, побачили ми приклад. Перед тим, як, скажімо, ми стали учасниками реформи, я їздив, ще кілька керівників, ми їздили вивчати це за кордоном. Хотілося зрозуміти, до чого ми йдемо, там, де вже це добре, ну, як краще працює. Ще не ідеально, але краще. І що цікаво ми побачили? Ну, це дуже дискутабельне питання, але я це можу озвучити. Наприклад, швидка допомога в наших європейських колег, вона закріплена за первинку. Тобто, той лікар, який добре знає населення своє, який з ним працює, він знає точно, куди яку машину направити. Кардіологічну, терапевтичну. Це ви кажете зараз досвід якої країни, щоб так Польща, ми... Це Польща, так? Тобто це розуміти. І при тому, що я хочу сказати, що це не є проблема, ці автомобілі не будуть стояти. Є єдина мережа, вона паралельно працює, коли в тебе все добре, їдуть до сусіда, але знову-таки направляють ті ж колеги, сімейні лікарі. Абсолютно успішні і хороші, непогані показники здоров'я населення. Тобто це, знов-таки, сьогодні воно у нас об'єднано в інші структури. Я не буду говорити добре чи зле. Я бачу успішніші ці, можливо, у нас теж буде успіх в такому форматі, або буде зміна, що теж не протирічить чомусь. Знов-таки, рухаючись до людей, даючи їм кращу медичну допомогу, якщо брати медичну галузь, це буде правильно. І те, що буде, ну, складно говорити про успішність карет швидкої, якщо дійсно немає хороших доріг. Так, вони будуються. Тобто все починається з такого елементарного, наприклад, як дорога, потім вже вибудовується дорога структура. Дорога теж змушується, воно потребує підтримку, це комплекс є. Тобто є потрібен ресурс, який направляється в певну сферу, і він тоді менеджмент, контроль. Багато є от, в Фейсбуці так, коментарів людей, які теж пишуть пости, що швидка їхала повільно, і сама байдужість навіть є медиків. Як це викорінити, цю систему, що деколи працюють на таких посадах, люди некомпетентні, або ж люди, які не готові надавати невідкладну допомогу, якщо зараз говорити за швидку. Розумію, що ні пані, ні ви, Наталя, ні пан Андрій не маєте до цього відношення, але от все ж таки, я думаю, це питання болить багатьох жителів області і України. Як змінити це? Тобто, щоб люди працювали дійсно на благо своєї держави і на благо своїх людей. Я не беру зараз бути експертом, бо це трошки інше питання, але скажу, що мені як керівнику виглядає одна річ, що... Як користувач просто, дивиться, так? Давайте скажемо. Як користувач, як я пацієнт. Дуже часто звертався до медичних працівників, це особливо в дитинстві, це теж я бачив ці черги, це все. Кілька днів чекати треба було в поліклініці, ті талончики і все.
і не завжди привітне ставлення до тебе медичного працівника. Це, я дуже хотів це змінити в свій час. Ну, пробую зараз. І скажу вам, дивіться, є, напевно, можна людину до чого спонукати. Можна. Той, хто працює в медичній сфері, там є різні чинники, примус, заохочення, все, але... Ну, я буду говорити, можливо, це професійне вигорання, можливо, ще щось. Є такі речі, коли людина, ну, їй вже стає складно там працювати. Це треба зрозуміти, і щоб людина це відчула. І, мабуть, тоді організовувати перехід або на інше місце роботи, або, ну, бо працювати з людьми це складно є. І коли при контакті з пацієнтом пацієнт не відчуває співчуття, то вже далі про допомогу говорити медично є складно. Хоча я розумію, наприклад, тих... у вас в роботі, так? От колеги, чи є, наприклад, у них теж якісь розмови, спілкування хоча б раз в рік із психологами, так? Які б почули їхні проблеми. От пані Наталія, думаю, залюбки відгукнеться і може допомогти теж поспілкуватися. Чи ні? Чи не потрібна така допомога медикам? Ви кажете про професійне вигорання. Це ж теж потрібна допомога. Значить, я дуже тішуся, що пані Наталія, ми поряд, до речі, працюємо в одній установі, різні структури поки що. Можливо, буде якась трансформація з часом, де ми об'єднаємо якісь зусилля. Це не виключено насправді. Сьогодні можете якийсь новий проект започаткувати. Я думаю, що ми всі будемо слідкувати за ним активно. Далі то, що дивіться, психологічної підтримки. Взагалі робота з персоналом. Це теж керівники ще не знають цього або не розуміють. Це залежить від його креативності. Ну, по-простому, бажання розуміти це. Ми в свій час запросили цілу, я побачив це на певних тренінгах у Києві, цілу компанію, яка провела нам аудит не тільки кон'юнктури медичних послуг Західного регіону України, не тільки те, що в Тернополі робиться зі всіма структурами медичними, але і персонал наш, як він себе почуває. Що йому потрібно? Це не тільки поїсти, це глибше є питання. І є ціль, і зразу напрацювали цілу систему, як це втілити. Програму помісячно, потижнево. Трошки коронавірус нас зупинив, бо це робота з колективами. Але насправді без цього, без професійного підходу до роботи з кадрами, це всі, беремо так, приватні структури медичні, вони над цим працюють, бо це невід'ємна складова. Комунальні, державні, так трошки простіше до цього ставляться. Це не тобто це теж одна проблема, яку можна вирішити і через цю медичну реформу, так? Не тільки автомобілі, не тільки там інші якісь обладнання, а це й, власне, розмова, і спілкування, і послухати тих людей, які працюють в медичній сфері, так? Я вам скажу з цього приводу, як це працює в професійній, в якісній професійній спілці, то є Українська спілка психотерапевтів. Зараз нас вже в спілку вписали в деякі розпорядження Міністерства охорони здоров'я і в постанови Кабміну про надання психологічних психотерапевтичних послуг є вписана спілка психотерапевтів. Я вам поясню чому. Тому що підхід до добору і до надання статусу в середині УСП, в Української спілки психотерапевтів, він є дуже прозорий. Дуже прагматичний і дуже математично порахований. Тобто, я не можу дістати статусу члена Української спілки психотерапевтів, реєстру Української спілки психотерапевтів. Тобто, я не можу бути психотерапевтом, попри те, що я маю вищу медичну психотерапевтичну освіту і спеціалізацію, але я не можу мати того статусу в УСП, допоки я не наберу певних годин власного досвіду, це коли є пацієнт, досвіду інтервізійних і супервізійних груп, коли я представляю свій випадок і те, як я працюю зі своїм пацієнтом чи зі своїм клієнтом. Тобто, і це вищого рангу фахівці оцінюють. І, крім того, я зобов'язана кожного року витримувати певний кваліфікаційний рівень про кількість годин з кожного напрямку. Що це означає? Що фактично вигорання серед психотерапевтів, які дотримуються всіх вимог внутрішньоспілкових, немає. Ми всі живі люди, але оця внутрішньопрофесійна гігієна якості моєї послуги, бо я інструмент. Я вам відкрию секрет, скальпеля треба гострити. Колишні скальпеля взагалі треба було гострити. Теперішні ми викидаємо ці насадочки, і вони там одноразові. Ми беремо нові гострі, так. Так, але ми беремо нові гострі.
спеціаліст, байдуже, чи це психотерапевт, чи це кардіолог, він також зношується. Його треба гострити. І правду ви сказали про те, що приватні заклади, вони мають в своєму штаті або стаціонарно, або вони мають найману людину, яка приходить зовні, яка проводить інтервізію або супервізію персоналу систематично. Я мушу сказати, що в своєму закладі, попри те, що я не є в сфері охорони здоров'я, але в мене також відбувається щотижнева інтервізійна група для мого персоналу. Крім того, кожен з моїх працюючих спеціалістів педагогічного і медичного напрямку є пацієнтом-психотерапевтом. Я не знаю часом в кого, або здебільшого я не знаю в кого. Але це настільки сильно помітно в роботі і в якості послуги, що мені зрештою не треба цього знати. Я знаю, що в Тернополі є достатньо якісних фахівців, які можуть надати консультативну супровідну допомогу для осіб, які працюють в гуманітарній сфері. Чи це педагог, чи це лікар, чи це зрештою працівник Приватбанку. То всі, якщо тільки ми працюємо з людиною очі в очі, ми вже працюємо інструментом. Ми зношуємося. Це дуже гарне порівняння було, так? Я думаю, що всі зараз задумалися. І теж пані Наталя, я думаю, ще має багато таких цікавих порівнянь і епітетів. Будемо сьогодні їх очікувати. Що ж, йдемо далі. Наступне опитування, яке було, яке провели експерти соціологічної групи «Рейтинг», стосувалося того, чи потрібно закривати лікарні. Зокрема, йдеться про ті лікарні, які обслуговують незначну кількість пацієнтів. Прошу показати теж зараз слайд. 86% у нас проти такого закриття і лише 10% за. Власне, йдеться про те, що, от, наприклад, я так розумію, в районі в нас є лікарня, яка обслуговує там 20, 30, 40 людей. Чи таку лікарню потрібно закривати, реформувати, так як ми зараз чуємо? Чи все ж таки краще, хай вона працює і люди туди ходять, бо вони знають тих лікарів, вони знають, це близько, по-перше, так? І по-друге, якісь послуги будуть там надані. Пане Андрію, ваша думка стосовно цього? Питання складне, але насправді є, але для нього є непоганий варіант відповіді. Насамперед, абсолютно ви праві в тому, що є заклад, де є працівники, лікарі, медичні сестри, яких знають в тому місці, де вони розміщені. Можливо, кількість населення в тому місці є, якщо економічно прораховувати віддачу від цього, якщо це можна перевести в такий капітал, то виглядає на сьогодні за тих економічних умов, які є сьогодні в країні, це є недоцільно утримувати такий заклад, бо це є задорого, грубо кажучи. Тобто є спроба, це впирається тільки в гроші, і, так? І дивіться, є спроба закумулювати ресурс для того, щоб покращити, можливо, цю третій рівень допомоги, більше дати в первинку, за рахунок скорочення чисельності закладів. Є така думка. Але тут, можливо, і воно вже визріло десь, і навіть є такі рекомендації, і це є на найвищому рівні, не що чи будуть їх впроваджувати, бо це не чути зі сторони керівництва держави, але з сторони експертів, що коли стоїть питання економічної економічних складнощів медичного підприємства, тобто це так звані лікарні, коли зараз медичні підприємства називаються, тобто вони мають там економічну діяльність і так далі. Якщо в них є проблеми, здебільшого, я не буду називати причину, але є проблеми, вони виглядають збиткові, то є сьогодні пропозиція не закривати їх, а все-таки об'єднувати з тими, хто успішний. Що в цьому бачиться? Бачиться насамперед те, що не будуть зразу миттєво ліквідовані ті установи, які сьогодні виглядають, можливо, менш успішними. І знов-таки той керівник, який буде брати, можливо, це посприяє покращенню, можливо, не буде зразу хорошого ефекту, коли новим очима подивитися на цю ж саму проблему, буде, можливо, якась оптимізація, знов-таки, не звільнення медичних працівників, а переміщення їх. Але треба розуміти, що реально там лишається територія, яку треба теж фахівців. І десь, можливо, буде чуть переміщення кадрів, можливо, чуть оптимізація самої установи, але вона не зникне. І це не потрібно цим шляхом. Мені здається, тут проблема більше навіть в тому, що людям буде важче добиратися до нового місця роботи. Треба так? Це розуміти, що так, ми на сьогодні можемо позакривати все, що не успішне. Це найпростіший шлях, але він найскладніший буде, знов-таки, для
зокрема і місцевої влади, бо це величезний від'ємний такий. Тобто весь тягар сплеск падає на місцеву владу. І не потрібно цього робити. Я думаю, що все-таки шлях об'єднання установ, він зніме напругу миттєво і, звичайно, що поставить нові виклики перед тим, хто це буде робити. Чи потрібно буде шукати якийсь ресурс для цього, важко сказати. Але пріоритетом для хорошого, якщо цей керівник він думає за майбутнє, залишати якусь територію без медичної допомоги, це неправильно. Це майбутні ті пацієнти, які в майбутньому, при їхньому зростанні матеріальному, економічному, вони тільки будуть в плюс працювати. Тобто це, ну, такий шлях непростий, але такий от напрямок є. Пані Наталю, ваша думка стосовно цього? Бачите, я собі мислю, що серед тих 86%, котрі проти закриття лікарні, частково є медичний персонал, який переживає про заробочу конкуренцію місці, і про неспроможність реалізуватися на іншому робочому місці, про втрату власної роботи. І частково є також небажання того клієнта, небажання пацієнта, який бачить, що від нього медична послуга віддаляється, він не буде мати куди звернутися за медичною послугою. Ось, і тут такий момент, я собі мислю, що добре, ми з конкуренцією побачили, як розв'язалася справа в мережі наших стоматологічних клінік. Тому що коли в нас полегшилася можливість відкривати стоматологічні клініки, ми побачили в Тернополі, і ми чули той жарт, що Тернопіль – це місто церкове, аптеки – це в стоматологічних кабінетів. Більше 150 кабінетів. Так, але що ми побачили? Ми також побачили, що є, так, є лікарі, які вклалися, відкрилися і закрилися. Тобто пацієнт йде туди, де краще. Де краще говорять до нього, де краща послуга, де кращі матеріали, де кращі умови, зрештою, зараз вже так само так працює. Так. І в нас ми побачили такий ніби природній добір конкурентно спроможних лікарів-стоматологів. Але як це, наприклад, забезпечити в районі, так, де лікарня стара, радянська, де немає зробити, нічого? Зробити, щоб там було краще. Тобто ми також в районі зараз бачимо, що попри в пустуючих приміщеннях або біля приміщень районних лікарень відкрилися приватні кабінети. Відкрилися кабінети ЛОР, відкрилися кабінети офтальмологів, кардіологів, відкрилися ці кабінети. І ми бачимо дивну картину. Лікар, який приймає, який сидить в поліклініці районній, немає черги. А спеціаліст, який сидить в приватному кабінеті, попри те, що прийом в нього вартує гроші, в нього чомусь черга. Чому? А можливо, то кращий лікар. Любім Боже, правду, не всі лікарі суперкласні спеціалісти, не всі вчителі суперкласні спеціалісти, не всі інженери класні спеціалісти. Лікарі – це такі самі люди, як всі інші люди, не всі з них ідеальні. І пацієнт сам добирає собі лікаря. В Конституції право вільного вибору лікаря ніхто не забрав. Воно до сьогоднішнього дня є в Конституції. І ми до сьогоднішнього дня можемо вільно обрати лікаря, в якого ми будемо лікуватися. Так, це природній добір, це конкуренція. Здатність бути гнучким, здатність бути динамічним в своїй спеціальності, вона потребує великого ресурсу. І в першу чергу той ресурс мотиваційний, а вже потім економічний. Тому що я знаю випадки, коли в якісного спеціаліста, який не має достатньо коштів, аби довчитися, вкладав гроші власник клініки для того, аби довчити собі якісного спеціаліста і бути конкурентно спроможним з тим сусідом, також власником клініки. Тобто це природній момент. Так, але для того, аби здолати ці речі, необхідно подолати власний страх, чи я спроможна, чи я не спроможна. Бо коли 15 років, дуже більше, років тому я спеціалізувалася в психотерапії, то з мене трохи сміявся дехто. Бо то було не модно, не рентабельно, і на що ти гроші в себе вкладаєш. Коли порахувати, скільки то коштувало протягом тих 15 років для того, аби добути певного статусу в своєму психотерапевтичному середовищі, це дорого. Якби мені тоді сказали, скільки це буде вартувати, певно би вмліла і на тому закінчилося. Натомість, якщо це йшло крок за кроком, я кожного разу прораховувала, що мені ще треба, де мені ще треба попрацювати, щоб то заробити, я спромоглася це зробити. І так само це стосується всіх. Складно, звісно, говорити про тих людей, які є вже в такому певному віці. Але тоді в мене питання, якщо людина не йде в ногу з 21 століттям, то, можливо, так само вже. Дивіться, а як можна піти, наприклад, в ногу з 21 століттям, коли ти живеш в районному центрі, де ходить одна маршрутка, і ви кажете, продають хліб з машини? Чи можливо це?
я говорила про те, що найважніший фактор в здатності вибудувати свою власну внутрішню конкурентну спроможність – це мотиваційний фактор. А чи можливо те, що держава може підтримати таких от лікарів, як ви розказуєте, так? І в районі відкрити, наприклад, свою якусь медичну справу, щоб люди не йшли там державну, а цю приватну клініку, але ми знаємо, що ця людина от з цього району, з цього села, так, їй довіряють, але де взяти пошту в кошти на оцей розвиток? Чи можливо це? Пан Андрій сміється, я розумію, що що. Дивіться, проблемно? Якщо дозволити, я доповню пані Наталію тим, що сьогодні попри свято Міжнародний день лікаря, я хочу, добра є новина для пацієнтів, це в тому, що дійсно якраз зараз ця система, яка тільки започаткована, це перехідний етап, в суді є в тому, що саме пацієнт буде визначати, хто з нас буде, ну, скажімо так, який заклад буде в пріоритеті. Але з іншої сторони, приємно почути буде для медичних працівників, наприклад, за певними дослідженнями, які проводились на цій, наприклад, на території Тернопільської області, у нас є абсолютно оптимальна кількість медичних працівників, їх нема зайвих. Тобто люди не повинні боятися страху, що вони будуть звільнені. Вони можуть мігрувати з закладу в заклад і так далі. Але треба розуміти, що насправді сьогодні доступні різні дистанційні методи навчання, багато є і насправді. Навіть повірте, ви знаєте, ми в Прибалтиці зустріли цікавий випадок. Найлітніший лікар, якого я зустрічав, 93 роки. Він ще був на практиці, працював? Вона чи так? Категорично відмовляється працювати, її просить адміністрація щороку уклінно, чуть не біля дверей її хати, щоб вона ходила на роботу. Це ну, спеціаліст вужчого профілю. Тобто гострота кадрів медичних, вона буде зростати з кожним роком. І якщо людина буде вдосконалюватися, вона ніколи не буде без роботи. Це може банально звучить, але насправді не є так вже воно її на сьогодні недосяжно, що людина може чогось навчитися. Повірте, я теж, ну, будучи практичним лікарем, шукав ці форми по знеболенню, по логію, ще чогось, бо мені, я розумів, що є в цьому потреба, хоч воно, може, на той час не було дуже так. Але все воно знайшло свої потім відображення в роботі. Взагалі, дало свої результати, і взагалі, я думаю, розумієте, навчання як таке не може пройти некорисно для особи будь-якої сфери. Це є розвиток не тільки інтелектуальний, а він відображається і в її, ну, можливості, як будемо говорити, практичне. Завжди. Того не треба боятися. Можливо, комусь дійсно недоступно сьогодні щось дороге, поїхати на навчання за кордон. Але є доступні сьогодні якісь семінари. Багато. Ну, це можливо. Сьогодні вже не потрібно купляти цю книжку, яка досить, можливо, коштовна, але онлайн це є доступно. Тобто це треба робити. І насправді тут коронавірус нам допоміг. Так. Коронавірус завів в, ми говоримо, в інтернет тих людей і здешевив вартість навчальних проєктів суттєво, тому що не доводиться платити за переїзд, іноді не доводиться платити за візу, не доводиться платити за проживання в іншому місті або в іншій країні. Тобто можна все онлайн через скайп. Фактично це можна отримати в онлайні. І це такий з одного боку шок, з іншого боку прорив і можливість для того, хто шукає можливостей. І навіть ті документи, які люди отримують, вони сьогодні вже мають статус. Вони валідні, офіційних. Вони валідні, ці документи, так. Вони так, отримують вони свій пункт, свої бали, так, тобто те, що ми рахуємо в медицині. Ось, тобто насправді той, хто хоче, то варто пам'ятати все-таки, я особисто для себе часто повторюю, що я живу у 21 столітті. Я не встигаю за своїми дітьми, і тому мені доводиться зранку доганяти їхнє століття. Так, ми бачимо зараз дуже багато медиків дійсно є в інстаграмі, вони там шукають своїх клієнтів у соцмережах, тобто є можливості, тільки бажання потрібно, наскільки я розумію. Я думаю, що ми тут ще зіткнемося зі зловживанням, звичайно, тому що надрукувати собі дипломів і навішати їх на стіну дуже просто. І тут так само ще є відповідальність пацієнта за своє власне здоров'я, коли пацієнт приходить і без сорому запитує. Покажіть, де ви вчилися, в кого ви отримали цей диплом, докажіть вашу професійну якість, тому що я думаю, що за екраном є не один доктор Пі. Загалом, продовження цієї точки зору, що скажу, дивіться, за кордоном трошки легше споживачам цих послуг, бо в них вибудована певна платформа електронна, де представлені всі фахівці. Тобто це є не просто я розмістив у Фейсбуці свої здобутки. Це трошки складніше, я деталі не буду говорити. І кожен з пацієнта, коли, наприклад, шукає, умовно кажучи, терапевта, він заходить
вільно в свій регіон, він вибирає фахівців, там є рейтинги об'єктивні, і людині дуже просто тоді. Ми поки це ще напрацьовувалося тільки роками, правда? Ми тільки рухаємося туди, але це неминуче буде, неминуче, бо тому що це нормальна частина ринку. Серед психотерапевтів спілка працює вже, спілка в Україні існує 26 років, протягом 26 років працює ранжування, про яке я раніше говорила. Ми маємо відкритий сайт. На сайті можна зайти в своє місто чи в свою область, знайти психотерапевта певного напрямку, який тобі підходить, якщо ти визначився з яким, і зрештою знайти і побачити кваліфікаційний рівень спеціаліста, до якого ти збираєшся звернутися. Тобто ця інформація відкрита. Я думаю, що якщо б кожна професійна спільнота працювала за тим самим способом, то ми б значно полегшили шлях пацієнту до свого лікаря. Так, вичерпні відповіді. Думаю, що глядачі теж зараз почули. А ті медики, які хочуть щось змінити, теж підуть шукати собі якісь от, не знаю, тренінги, уроки, вебінари. Тільки успіху для так. Вибираємо їм сьогодні успіху. І остання сьогоднішня тема, про яку ми будемо говорити, звісно ж, це ж COVID-19. І теж є опитування, попрошу вивести слайд. Опитування було так, звучало. Чи варто запроваджувати жорсткий карантин під час тієї другої хвилі коронавірусу? І згідно опитування, 46% людей переконані, що влада повинна знову запровадити жорсткі карантинні заходи. І теж маємо опитування тернополян. Давайте послухаємо, що вони сказали. Так, попрошу вивести опитування тернополян. Людям це все надоїло і вони, не будуть сидіти вже вдома, будуть виходити на вулицю. І також, якщо закривати транспорт, не пускати транспорт в приміські зони чи за інші зони, то люди не зможуть на роботу добиратися. Воно нічого не дає. А на початку, бачите, що яка криза була? Було 3 хворих на Україну, то закрили все. А сьогодні кілька є? 3,5 тисячі. Так, 3,5 тисячі. І що? А от ми не бачимо нікого хворого. Де ж ти хворий? Можливо, щось потрібно. Коли люди не гуляють до ночі, це нормально. Позакривали, це добре. Можливо, якісь масові заходи, теж це нормально. А магазини, там інші речі, не бачу змісту. Бо багато хто доїжджає із сусідніх також сіл на роботу, користуються. Мені здається, що звичайно потрібно було б, але це залежить, напевно, все ж таки від захворюваності. Взяти закрити станцію, коли в місті люди ходять, в магазини ходять, в ресторани ходять, а на залізній дорозі для того, щоб сісти в поїзд, проблему не вирішимо. Так, власне, почули такі думки тернополяни. От мені особисто, що запам'яталося, це пан у центрі Тернополя сказав, що я коронавірусу не бачу, значить, можливо, його немає. Пане Андрій, чи часто такі є стереотипи у людей, що якщо чогось не бачиш, то це не означає, що його немає. Як ви радите боротися з таким стереотипом і питання трошки такими думками? Не гаразд. Що я скажу? Дивіться, звичайно, що я розумію, що якщо кожна родина переконається в якійсь біді, то вона в неї повірить. Це є таке підтвердження, але це є трошки дорога ціна. Треба розуміти, що людина так влаштована, що вона дуже швидко пристосовується до будь-яких негараздів. І, наприклад, ми бачимо, що люди живуть навіть в прифронтовій зоні, де йдуть активні бойові дії. Вони не залишають цих домівок, вони живуть важко, складно, але живуть. І тут знову-таки навіть коронавірус – це теж свого роду є певна боротьба. По суті, є людини з збудником захворювання. Є певні правила, як її вести, але треба розуміти, що в даному випадку вона трошки по-іншому вже розвивається, бо вона є в часі подовжена. Людина звикає до цього, вона по-іншому реагує. Ми бачили приклади за кордоном, коли виводять війська, заставляють там на вулицю не можна виходити і так далі. Чи це є добре? Шлях відчаю якогось примусу зі сторони влади, так. Але якщо говорити про життя людини, що ми навіть в цих умовах мусимо жити. І десь ті елементарні речі, які людині мусять бути доступні, ми мусимо думати, як це зробити в цих умовах, коли ми маємо цю хворобу. Можна по-різному говорити, що нас очікує. Я переконаний, що людський організм є так збудований, що в результаті керованого нашого співіснування з хворобою ми досягнемо загального того імунітету, якщо не буде дуже сильного
зміни того захворювання, грубо кажучи, але думати про те, що ми сьогодні примусово знову введемо якісь заходи, вони все зупинять і ми досягнемо успіху, на жаль, карантин теж мусить, наскільки це можливо, трансформуватися. Почула вашу думку. Пані Наталі, теж маєте хвилину. Будь ласка, ваша думка, чи потрібний цей жорсткий карантин? Слово «жорсткий» для мене асоціюється тільки зі словом «тюрма». Там жорсткий режим. Якщо ми говоримо про жорсткий стосовно людини, то це однозначно викликає страх, викликає субдепресивні відчуття, це знижує імунітет, ми знижуємо опірність до хвороби. Тобто той прес інформаційний, який отримали наші люди, він на теперішньому моменті зчинив більше шкоди, аніж вірус, коронавірус, який, я пам'ятаю, в інституті вивчали в 97-му році і порівнювали його в диагностиці з грипом, парагрипом, всім іншим. Тобто, мушу вас, на жаль, перебивати. На жаль, час нашої ефіру підійшов до завершення. Так, друзі, нагадую, що сьогодні в студії програми «Без цензури» був Андрій Артемович, представник політичної партії «Порядок, відповідальність, справедливість». Також з нами була присутня Наталя Турецька, представниця Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякую за розмову. Дякую. Вітаю ще раз всіх медиків і гарного нам вечора. Дякую. Будьте здорові. Будьте здорові.